Якщо ви думаєте, що пенсійний фонд існує для того, щоб нараховувати вам пенсію, то ви помиляєтесь. Пенсійний фонд існує саме для того, щоб позбавити вас пенсії або нарахувати її якомога меншою. А зараз я на власному прикладі розповім про те, як це відбувається в Україні, і розповім, як можна збільшити свою пенсію на кілька тисяч. За місяць до того, як мені виповнилося 60 років, я звернувся до Пенсійного фонду України, приніс туди свої документи, і вони зробили копії, відсканували все це, і сказали, приходьте після свого дня народження, можете наступного дня прийти, і давайте ми вам призначимо пенсію автоматично. Ну, давайте, щоб не гаяти часу, я погодився. Ну, тепер я вже знаю, що автоматичне призначення пенсії – це тоді, коли вам її призначають якомога меншою. От, після того, як мені виповнилося 60 років, приходжу я наступного дня до Пенсійного фонду. А заразом я зібрав документи, де я працював до 1 липня 2001 року, для того, щоб мати можливість за 5 найкращих років збільшити свою пенсію. Тобто я звернувся до архівного відділу і на тих підприємствах, або безпосередньо до тих підприємств, якщо вони ще існували, і всі ці довідки про зарплату я приніс у Пенсійний фонд. І мені сказали, що добре, але все одно ми вам зараз перерахуємо пенсію автоматично, бо ви вже написали заяву, а тепер ми всі заяви на наступний перерахунок зберемо і будемо перевіряти, виходити на ці підприємства, чи відповідають ваші дані дійсності. Тобто ми будемо складати акти перевірок. І все це триватиме аж 3 місяці. Ну добре, а що робити? Погодився на це. І таким чином чекайте, скоро буде автоматичний перерахунок пенсії, чекайте десь протягом 10 днів. Чекаю, значить, заходжу я на веб-портал Пенсійного фонду і бачу, що мені нарахували аж 4 тисячі з хвостиком, 4170. Це за 41 рік, майже 41 рік трудового стажу. А перед тим я порахував на пенсійному калькуляторі, там є на веб-порталі, заходиш на свою сторінку, у мене є окреме відео, я дам посилання, як це робиться. От. Перерахував я, що пенсія по цьому пенсійному калькулятору, ну, звісно, вона приблизна, але мала десь бути близько 5 тисяч. І тоді я приходжу до Пенсійного фонду і запитую, а чому ж так сталося? Чому вона майже на 1000 гривень менше? А мабуть, ви неправильно ввели дані. Ну як же ж неправильно? Ну давайте розбиратися. А скажу, що перед тим, як ти туди звертаєшся, кожного разу приймає тебе різний працівник, і вони тобі дають таку анкету. Ну, напишіть, як ви оцінюєте обслуговування і як ви оцінюєте фахівця. Ну, я думаю, поставлю відмінно. Хоча, ну, звідки я знаю, який у нього фах і як вона мене буде обслуговувати тоді, коли це дається на початку. Ну, поставив. Ну, жіночка так дивилася. Потім каже мені, а де це ви 4 роки після армії були? Я кажу, як де? Я працював. А от у вас, значить, в трудовій книжці, виявляється, там мені 4 роки вкрали. Просто так. А чому вкрали? Тому що у мене тут в трудовій книжці було виправлення. Ну, ледве помітне оку, але фахівці бачать, що тут наказ виправлений, і вони, нічого не кажучи мені, що збери документи, взяли просто, мені викреслили 4 роки трудового стажу. Ну, просто так. Що ж робити? От ідіть знов до архівного відділу, і знов, пишіть, що цей акт, беріть довідку про те, що цей акт відповідає дійсності. Так я кажу, я ж приніс вам вже довідки про те, що я працював. Ні, це зовсім інше. То про зарплату, а це про наказ. Отака бюрократія. Але ж хочу звернути увагу на те, що мені разів 10
рахували трудовий стаж, і ніхто жодного разу не сказав, що у вас тут виправлення є в трудовій книжці, що ви ідіть і завчасно зробіть підтвердження, що це дійсний акт. Тобто, я вам раджу передивитися свою трудову книжку, якщо там є хоч найменше виправлення, дати чи наказу, ідіть на підприємство, і якщо тут немає печатки виправленого вірити, ідіть на підприємство, беріть довідку або до архівного відділу міськради, чи який там у вас населений пункт, і беріть всі ці довідки. Тому що вам просто безсовісно викреслять оцей ваш зароблений трудовий стаж і навіть нічого не скажуть. Я про це дізнався суто випадково. Іду знову ж я до цього архівного відділу, вони мені кажуть, а там же ж таких людей, як я, дуже багато. І всі вони ж від пенсійного фонду. Скаржаться, звісно. І мені каже, а що ж та жіночка знову мене впізнала і каже, а що ж це вони знову придумали? Ну я кажу, отак і так, і так. Ну нічого, чекайте знову місяць. А там треба місяць чекати, щоб знову вони на те саме підприємство виходили і знову вже брали довідку на довідку, як кажуть, розумієте? Тобто перепони чинять дуже великі. Далі, дочекався ж я цієї довідки. Звісно ж, спрацював. Приходжу до пенсійного фонду, пишіть заяву, значить, знову про перерахунок окремо, що у вас додаються додаткові документи, пишіть, значить, написав. І протягом 10 днів чекайте, яка вам буде пенсія. Чекаю, дивлюся, і мені за ці 4 роки нарахували кілька сотень гривень. Була 5, вірніше, було 4,170, а стало 4,600. Ну, аж так багато. Ну, що робити? Чекаю далі, ці 3 місяці. Чекаю, але ж періодично заходжу на веб-портал і дивлюся, може раніше вони перевірять. І дійсно. Буквально пройшло там 2 місяці, але я прочитав, що відповідь – відмовити. А виявляється, вони за місяць це перевірили, не за 3 місяці. Перевірили вони і відмовили. А відмовили мені суто з, ну, кажуть, шукали причину, як відмовити, то й відмовили. А виявляється, що на одному підприємстві все це було, відповідало дійсності, акт перевірки про те, що зазначені документи відповідають дійсності. А на іншому підприємстві, там, де щоб безперервний стаж був 5 років, вони неправильно перевели у гривню ту зарплату. От тоді була в карбованцях там. От вони неправильно перевели зарплату у гривню. Це їхня помилка. І там рекомендація в акті перевірки зробити нову довідку. Це ж не моя вина. І це вони на підставі того, що це помилка, вони написали відмовити. Це я прочитав все це на веб-порталі. Треба зайти у розділ «Звернення» і подивитися відповідь і натиснути акти, прочитати самому всі акти, тому що вас обдурять. От, прочитав я всі ці акти, бачу, що там відмовлено безпідставно мені і знову йду до пенсійного фонду. Беру ж ці всі документи і знову ж інша жінка сидить. Знов я пишу їй, щоб, не дай Бог, її не розстроїти, а може від того зарплата залежить, що все було відмінно, і що вона відмінний фаховий спеціаліст, хоча я не знаю про це. І вона сидить, довго дивиться в комп'ютер, і от якби я, наприклад, не прочитав ці акти, а ви прийшли і не знаєте цього. Що вона там дивиться, ніхто не знає. Просто скаже, я кажу, що я прочитав всі акти, і так, і що відмовлено безпідставно. Так? От. Вона щось довго сиділа, думала, радилася з однією жінкою, з іншою, щось догадала, так, а виявляється, що вже ота рекомендація в тому підприємстві, що неправильно перевели карбованці в гривню за певний період, вони вже зробили іншу довідку, і вже був новий акт, і все це вже відповідає дійсності. От таким чином. А якби я не звернувся, то так би і сидів. Відмовити.
І знову пишіть заяву, вам це все цей період врахують, знову пишіть заяву, що ви наполягаєте на перерахунку, я пишу. І вони, значить, теж чекаєте протягом 10 днів, коли, значить, вам прийде наше рішення. А це рішення прийшло, в принципі, і мені донарахували вже значно більшу суму за той період, бо я там працював на нормальних посадах, на державних підприємствах, мені всю зарплату показували офіційно, тому я вам на приватних не раджу працювати, тому що там мінімалку показують. От. І таким чином, вже після другого перерахунку, після того, як я домігся, що не відмовити, а таки порахувати, що все правильно, і вони мені нарахували майже 6 тисяч гривень. А якби я не звернувся, розумієте, то я би так і сидів би зі своїми 4 тисячами. Отака от ситуація. І вже після того, як було інше рішення, мені аж через місяць прийшов лист від них. Прийшов лист відмовити. Тобто, ото попереднє їхнє рішення. І зрозуміти, що тут в цьому листі навіть людині з вищою освітою неможливо. Тому що пишуть так, щоб нічого не було зрозуміло. Тобто, поки ви самі не перевірите всі ці акти, добре, що є веб-портал, от, заходите, звернення, дивитесь це самі, тому що вас просто безсовісно обдурять. Таких от випадків, як моїх, дуже, дуже багато, людей ошукують, як тільки можуть. От таким чином, я от вам скажу, така ситуація склалася, що ну, це 6 тисяч, нібито і не багато, але ж і не 3, розумієте, і не 4. А багато хто з пенсіонерів взагалі дожив до 60 років і не має відповідного стажу. Чому немає? Тому що підприємці не показували йому зарплату. Ну це ж не вина тих людей, які зараз не отримують пенсію, а вина підприємців. Розумієте? А крайніми залишаються люди. І вони досягли 60-річного віку, зараз уже в них немає сил, і користуючись такою ситуацією, що таких людей багато, їм зараз підприємців пропонують по 3-4 тисячі гривні зарплати за роботу, розумієте? Не просто так сидіти в носу колопатися. От таку мізерну зарплату зараз цим людям пропонують. Що коїться? Знає, як зазначається над людьми. І я вам скажу, чому так у нас виходить і в країні? А тому, що у нас, хто у Верховній Раді? Представники бізнесу. Для кого вони пишуть закони? Вони пишуть закони для себе, так, як їм вигідно. А скільки оцих представників бізнесу в нашій країні? Всього 7%. І от така ситуація, що 7% населення вирішують, як всім нам жити. Вони собі роблять гарне життя, а ми маємо спочатку все життя працювати, а потім, вийшовши на пенсію, бути злиднями. То для того, щоб щось помінялося в країні, спочатку треба змінити виборче законодавство. Потрібно, щоб в Верховну Раду йшли пропорційно від того, скільки там робітників, там колгоспників, там, верніше, не колгоспників, селян, скільки фермерів, скільки військових. От зараз у нас найбільше військових, то нехай військові вирішують, як жити, а не підприємці, які посилають їх на фронт. От таким чином, поки ми не змінимо виборче законодавство, нічого у нас в країні не зміниться. Якщо вам сподобалося моє відео, робіть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. За можливості я роблю для вас актуальні теми.